Вітаю вас! 14 листопада на календарі. Про найважливіші новини вівторка розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску цього дня. Смерть на робочому місці. Хто винен і де шукати правди? Проблеми інфраструктури у Мукачеві. На що витрачають бюджетні кошти? Розумне місто. Сучасні технології в Пусті. Боротьба із цукровим діабетом. Програма підтримки хворих. Змагання на новій арені. Турнір із настільного тенісу у Тячі. Міжнародний скандал під час Берегівського маршу із нагоди річниці створення Карпатської Січі парамілітарної організації часів Карпатської України. У ході маршу її учасники мітингували, у тому числі під стінами міської ради Берегова, де окремі учасники вудкою зняли із будівлі прапор Угорщини, який там висить традиційно поруч із прапорами України, ЄС та міста Берегова. Потім активісти зняли прапор країни-сусідки із будівель сільських рад, сіл Яноші та Гадьбергівського району, де компактно проживає угорська громада. Цей факт вже встиг стати міжнародним скандалом. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства зі зняттям угорського прапора у Берегові. За статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Покарання за цією статтею передбачає обмеження волі до 3 років. Мова йде про події, які мали місце в неділю. Громадські активісти зняли з будівлі міської ради прапор угорський. Через 4 хвилини його повернули на місце, але тим не менше цей факт було зафіксовано. Зараз він перевіряється. В поліції є відео всіх учасників цієї події, з ними буде вестися далі робота, слідство. Мукачевський прокурор забув вказати у декларації фінансові зобов'язання на понад 866 тисяч гривень. Про це повідомила прес-служба Національного агентства із питань запобігання корупції. Прокурор Андрій Запотичний при поданні декларації за 2016 рік не дотримав вимоги і задекларував недостовірні відомості. У зв'язку із цим рішенням Нацагентства матеріали перевірки декларації прокурора направлені в Генеральну прокуратуру України. Йому загрожує штраф від 2,5 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадські роботи або позбавлення волі на строк до 2 років. Вчора ми повідомляли про прикрий інцидент, що стався в Ужгороді. Нагадаємо, із 4-го поверху впав і розбився будівельник. Потерпілого госпіталізували до реанімації, але врятувати життя чоловіка із Хущини не вдалося. Людина загинула під час виконання роботи з підвищеною небезпекою. Хто винен у цій ситуації? Що робити у таких випадках? Куди звертатися? Відповіді у сюжеті наших журналістів. Ось це висотна новобудова в Ужгороді. Тут зведено вже майже 6 поверхів. Ще кілька днів тому роботи тут кипіли повним ходом, однак наразі працівників не видно. Пустує кран та інше обладнання. Нещасний випадок на підприємстві забрав життя одного з працівників. Чоловік впав з новобудови, тобто ще з будинку, який перебуває в стадії будівництва, з 4-го поверху через те, що були порушені правила техніки безпеки. Вилучені всі документи з того підприємства, де працював цей чоловік, і їх буде передано на експертизу, яка, власне, і встановить, на якому етапі було порушення. Кримінальне провадження слідчі відкрили за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. У свою чергу розслідують справу і представники інспекції праці. Однак для них наразі, кажуть, вся інформація закрита. Не знають ані імені роботодавця, жодної інформації і про загиблого. Встановлюємо, що це за працівник. Не знаємо ні прізвища, ні імені, ні нічого. Що він робив, в інтересах якого суб'єкта господарювання він працював, як він був працевлаштований, ми нічого не знаємо. Написали ми лист у Нацполіцію для того, щоб вони надали нам якісь вихідні матеріали. Щодо законодавства, при настанні нещасних випадків зі смертельним наслідком у роботодавця є доба, аби повідомити інспекцію праці про інцидент у письмовому вигляді. Однак наразі йде майже 3-я доба і жодної звістки. Для початку розслідування чекають допомоги від поліцейських і тим часом розповідають. Такі ситуації в країні не поодинокі. Ще одна актуальна проблема – жителі, як постраждалі, так і їх рідні, не знають, як діяти в подібних випадках. Далі пряма мова. Якщо за цього працівника сплачується внески у фонд соціального страхування, відщеплення, зараз воно йде відщеплення у фонд соціального страхування, в такому разі
працівник і його сім'я мають право на належну компенсацію згідно закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку. Разом з цим, якщо роботодавець залучав до виконання якихось робіт в своїх інтересах працівника без такого належного оформлення, тоді роботодавець несе відповідальність матеріальну, адміністративну. На даний час це 96 тисяч за такого працівника. Страх втратити субсидію чи то, до прикладу, стати помітним для військового призору. Плата частини зарплати в бюджет країни. Всі ці чинники спонукають людей до неофіційного працевлаштування. І нерідко жителі навіть не замислюються про наслідки. А в такому випадку претензій до роботодавця й бути не може. І раптом нещасний випадок, втрата здоров'я такому працівнику нічого не світить. Максимум – адмінпокарання для підприємця. Однак тут справа не тільки в небажанні працювати офіційно, а подекуди на свій страх і ризик. За таких умов працевлаштовують і роботодавці. І ніхто не відміняв такого чинника, як банальна відсутність бодай якоїсь роботи. Хоча в цьому напрямку нині відчутний позитив, принаймні в цьому переконують і в центрі зайнятості. В цьому році за відповідний період минулого року 200 закарпатців більше знайшло роботу саме у Закарпатті, як того року. Сьогодні ми маємо вакансії 10-15 тисяч гривень. Вони поодинокі, які потребують високопрофесійні кадри. Є проблема інша відтоку закарпатців для роботи за кордон. Повертаючись до конкретного випадку, то зважаючи на ситуацію, представники інспекції праці звертаються до рідних чи то знайомих загиблого. Нехай звертаються в управління Держпраці на Минайську 16, що їхній родич загинув. В кого вони? Але нас зараз цікавить інформація, в кого він працював, щоб ми змогли згідно порядку, згідно чинного законодавства створити комісію по розслідуванню спеціальному. Наразі все, що вдалося дізнати журналістам М-студіо. Загиблий був родом із села Вілятино, що на Хущині. В Ужгороді вилучили понад 1000 літрів фальсифікованого коньяку. Вилучили спиртні напої Тиса, Карпати, Ужгород та Закарпатський із підробленими акцизними марками. Прокурори спільно з працівниками фіскальної служби встановили факти виготовлення та подальшого збуту під акцизної групи товарів в Ужгороді. Вилучили також близько 600 літрів спирту, а також близько 500 літрів готової для розливу у пляшки продукції коричневого кольору. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Порушникам світить штраф у розмірі від 17 тисяч до 34 тисяч гривень та позбавлення волі від 3 до 7 років. У жителя села Соломоново вилучили 5 кілограмів марихуани. Злочинець зберігав наркотики вдома. 38-річного чоловіка здав його ж батько після конфліктної ситуації. Правоохоронці розпочали слідство. Наркотичну речовину вилучили і направили на експертизу. Місце знаходження 38-річного ужгородця встановлюється. Відкрито кримінальне провадження за незаконне виробництво, зберігання чи збут наркотичних засобів. Його місце знаходження наразі встановлюється. Пакунок з наркотичною речовиною вилучено та направлено на експертизу. Вже розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання, виготовлення з метою збуту наркотичних засобів. Понад 100 людей особового складу, службові собаки та більше 30 одиниць техніки на Закарпатті прибуло підсилення із інших регіонів. Посилення резервів прикордонникам потрібне у зв'язку зі значним збільшенням потоку нелегалів на Закарпатті – на 80% більше у порівнянні з минулим роком. Якщо минулого року у період із літа по осінь стражі рубежу затримали 161 особу, то цього вже 289 чоловік, повідомляють у Чопському прикордонному загоні. Далі щодо закордонних машин. Митне оформлення вживаних авто зросло у 6 разів. Про це повідомляють у Державній фіскальній службі. Тільки цього року в Україну імпортували 123 тисячі автомобілів та сплатили до бюджету 17,5 мільярдів гривень. У ДФС додали, що на початку минулого року у середньому за місяць в Україну ввозили близько 1000 вживаних авто. А у 2017-му ця цифра суттєво зросла, майже 6 тисяч авто щомісяця, а у жовтні везли понад 7 тисяч машин. Такого результату вдалося досягти завдяки змінам до Податкового кодексу України. Це сприяло зменшенню загального податкового навантаження, яке на сьогодні складає приблизно 35-40% до вартості автомобіля. До набрання чинності закону акцизний податок був настільки великий, що за розмитнення треба було заплатити майже стільки ж, скільки і коштував автомобіль.
Щодо проблем інфраструктури, мукачівці нарікають на стан набережної по вулиці Валенберга у Мукачеві. Люди обурюються. Пішохідна доріжка тут вкрита ямами, тож вночі тут ходити небезпечно. Побоюються місцеві і злочинців. Натомість у бюджеті міста, на думку громади, завжди знаходяться кошти на менш нагальніші потреби. Зокрема, освітлення міської ратуші обійшлося у більше ніж 1 мільйон гривень. Більш докладніше дивіться у наступному сюжеті. Мукачівська набережна по вулиці Валенберга. Її стан бажає бути кращим, особливо осінню. Зруйноване дорожнє покриття наповнюється водою, яке людям доводиться оминати. А от іменно, де люди йдуть, та не можуть восени зайти. Грязний чоловік, поки прийде сюди, там все в грязі. Та як не треба, дуже потребує. А особливо там, коло пожарка. Нарікали на стан набережної і в соціальних мережах. Моя улюблена набережна. Вважаю, важливо було б і на неї приділити увагу, а не лише на підсвітку міської ратуші і вирізку здорових дерев міста, пише в соціальній мережі Facebook Роберт Феєш. До ратуші й повернемось. Днями її почали підсвічувати. Людям така ідея подобається. Ну, 1300. Дивіться, 1 020 000, як вам така сума? Мало забагато. Це з бюджету, да? Ну, я, як казати, маленько необдумано. 20 000, 100 000, 500 000. Та ні, 500 000, як буде. Та коли мукачівці дізнаються про реальну суму, то зізнаються, що підсвітка починає їм подобатися менше. Згідно укладеного договору між замовником та підрядником, вартість робіт складає понад 1 мільйон гривень – коштів платників податків, тобто мешканців міста. Ліпше би дороги зробили. Що там красити? Воно і так красиво є. Такого нема більше мукачі, як от це. Так що, я думаю, забагато вони витратили. Многовато на таке діло. Я би їм сам пішов лампочки вкрутив там за 100 тисяч. Тож така підсвітка головної будівлі міста обійшлась платникам податків, а отже кожному з мукачівців у 1 мільйон гривень. Чи ефективно мукачівська влада витрачає кошти містян? Висновок залишається за вами. Через брак коштів на Закарпатті до кінця року дороги поточно не ремонтуватимуть. Офіційну відповідь Служби автомобільних доріг у Закарпатській області оприлюднив сільський голова села Сасово Василь Клюса. У документі йдеться, що фінансування дорожньої галузі області за останні роки значно зменшилось і наразі становить 15% від нормативної потреби. Цього року ліміт асигнувань на поточний ямковий ремонт доріг вже вичерпаний, а додаткового фінансування не передбачається. У серпні цього року голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль похвалився, що майже всі дороги на Закарпатті ремонтують за рахунок дорожнього експерименту. Проте вже у жовтні Геннадій Москаль поскаржився, що Київ відібрав від Закарпаття 41 мільйон гривень. У Хусті минулого року впровадили новий проект Smart City, що в перекладі означає розумне місто. А відтак у міському парку відпочинку вже є Wi-Fi та система відеоспостереження. Реалізували проект спільно із партнерами із Євросоюзу. На черзі новий проект у рамках Smart City. Який саме, розкаже моя колега. Хуст – розумне місто. Тут вже впровадили проект з аналогічною назвою. У центральній частині міста встановлені камери відеоспостереження, аби забезпечити спокій та безпеку, зокрема у темну пору доби. Торік Хуський міський парк культури та відпочинку став центром безпечного дозвілля. У рамках проекту Smart City у парку встановлено систему відеоспостереження CBC та систему бездротового інтернет-доступу за технологією Wi-Fi. Реалізували проект спільно з ЄС ПРООН. Місцевий розвиток орієнтований на громаду 3. Загальна вартість більше 1 мільйона гривень. Камери вивели на центральний сервер як міськради, так і відділку поліції. До речі, у Хусті є й комунальне підприємство, яке безпосередньо і займається обслуговуванням систем відеонагляду. На даний момент у нас є установлені вже камери з відеоспостереження місць у паркові, у центрі міста. В центрі міста у нас 40 камер стоїть, у парку у нас 11 камер, а Avigilon – фірма канадська, яка має в собі відеоаналітику, тобто можна вибрати будь-який участок у парку і подивитися, що, чи були там якісь дії, люди щось ламали або не ламали. У центрі у нас більш дешеві камери, але в подальшому ми будемо розширяти систему. Крім того, у парку встановили і тривожну кнопку. За допомогою такого ноу-хау людина може викликати поліцію будь-якої миті. Однак наразі у рамках Smart City на черзі новий проект.
Цей проєкт ми продовжуємо і дуже активно продовжуємо. Те, що ми відкрили у парку, це тільки, ну, скажімо, перша частинка, початок смарт-сіті або розумне місто, як його ще прийнято називати в народі. Ми цю роботу рухаємо далі. Значить, амбітний наш план, і ми вже близько до його розпочаття, це питання прокладення відеокамер на всіх в'їздах і виїздах у міста, з міста Хуст. Хуський міський голова каже, що в Ужгороді та Мукачеві такі камери вже встановлені, а місто над Тисою не має пасти задніх, тому нині активно працюють над цим. Незабаром місто Хуст стане не тільки розумним містом, а й безпечним, адже тут збираються встановити систему відеоспостереження на всіх в'їздах і виїздах. Вуличне спостереження вестиметься для того, аби поліцейські могли працювати над попередженням вчинення, у першу чергу, терористичних актів, диверсійних проявів, незаконних заволодінь транспортними засобами. Я думаю, до 1 грудня у нас буде вже повністю завершений проєкт. Його готовляють у місті Києві. Спеціальна проєктна організація, яка займається відеоспостереженням. Чому в Києві? Тому що з цією компанією ми починали працювати і по парку відкриття, коли ми робили розумне місто смарт-сіті, і по центральній площі, і по інших моментам. Тому у нас вже є напрацьовані робота, відносини, і ми працюємо з ними. Тобто цей проєкт ми плануємо здійснювати в наступному році. Експертизу планують провести до кінця року, а вже у новому році проєкт реалізують. Дуже масштабний проєкт. Дуже великі кошти потребує, бо спочатку, щоб поставити камери на в'їзді, треба зробити мережу, основу, на яку буде все кріпити. І поставимо на всіх виїздах камери, щоб реєструвати номера машин, які будуть в'їжджати і виїжджати з міста Хуст. Безпека, перш за все. Кошторисна вартість проекту наразі складає близько 2,5 мільйонів. Фінансуватиметься проект з кількох джерел. Частину коштів, а це 10-20% від загальної суми, планують виділити із міського бюджету. Однак на цьому реалізація проекту «Розумне місто» не припиниться. Штормове попередження на Закарпатті. Метеорологи кажуть про підняття рівня води та ймовірний осінній паводок внаслідок цього. За прогнозами Закарпатського гідрометеоцентру, протягом 14 листопада на Тисі, ділянка Рахів-Вилок, будуть незначні коливання рівнів води. У течіях річки Боржава протягом дня рівень води підвищиться на 20-30 сантиметрів. У нижніх течіях Латориці і Тиси у районі міста Чоп очікується добігання паводкової хвилі із підвищенням рівнів на метр-півтора. У Латориці можливий початковий вихід води на заплаву. Захворюваність на грип та ГРВІ на Закарпатті сьогодні на 36% нижча від епідемічного порогу. Хоча за останній тиждень люди звертаються за медичною допомогою все частіше. На сьогоднішній день зареєстровано вже біля 2700 осіб, що захворіли на гострі респіраторні інфекції. З них більшість – діти. Найбільше звернень за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних інфекцій зареєстровано в Ужгороді, а в інших містах – захворюваність у межах традиційних сезонних рівнів. За даними вірусологічного моніторингу, серед хворих підтверджена циркуляція РС-вірусів та парагрипу, повідомляють у Закарпатському обласному лабораторному центрі МОЗ України. 14 листопада у світі відзначають День боротьби із діабетом. Солодка хвороба або цукровий діабет на третьому місці серед найпоширеніших захворювань після серцево-судинних та онкології. Сьогодні у світі зареєстровано близько 200 мільйонів випадків цієї недуги, проте реальна кількість невпинно зростає. Скільки хворих на діабет на Закарпатті, на Тячівщині, зокрема, та як там реалізовують програми підтримки хворих у сюжеті? Про статистичну ситуацію щодо захворювання на цукровий діабет розповідає головний лікар Тячівської районної поліклініки. На облік у нас зараз перебуває 5350 хворих. Із них 50% – це є особи працездатного віку, тобто віком до 60 років. Маємо 25 хворих діточок з цим захворюванням. Як зазначає головний лікар, цьогоріч покращилася ситуація з медикаментозним забезпеченням. Зокрема, системами контролю рівня глюкози в крові, тест з мушками, ланцетами, цифровими вимірювачами артеріального тиску і пульсу, вагами та засобами індивідуального захисту. Сприяла цьому і державна програма забезпечення інсуліном та медикаментозним забезпеченням. Згідно цієї регіональної програми виділено 1 мільйон 450 тисяч
Із них 1 040 000 – це безпосередньо для медикаментозного забезпечення. Переважно це хворі з цукровим діабетом типу 2, тобто які приймають таблетовані форми. По загальнодержавній програмі «Цукровий діабет» і забезпечення інсуліном є відпрацьована вже система повністю. Тут також є нам виділено на цей рік 2 700 000. Лікарі кажуть, на сьогодні нема проблем з інсуліном та препаратами, які потрібні для лікування. Отримання ліків відбувається за звичайною схемою. Значить, хворі отримують рекомендації і рецепти відповідно тут у лікарів-ендокринологів з подальшим отриманням препаратів в аптечній мережі. Слід відмітити, що цукровий діабет – це одне з найбільш небезпечних захворювань в плані ускладнень. Дуже багато хворих, які відносяться дуже так несерйозно до себе, і розвиваються важкі ускладнення з сторони очей, нирок, нижніх кінцівок. Ну, збільшилася кількість людей, у яких погіршується зір, сліпота наступає, і скорше пов'язана і із тим, що вони не слідкують за діабетом, і із тим, що наша медицина продовжила життя діабетика. Цукровий діабет часто розвивається у дітей і підлітків. На сьогодні у нас є 25 дітей з цукровим діабетом. Всі ці діточки мають перший тип діабету. І вже цього року у нас є 3 первинних діабети у дітей. Незбалансоване харчування, зловживання солодким, а також психологічні та фізичні травми теж нерідко провокують розвиток цукрового діабету. Складність виявлення цукрового діабету у дітей обумовлена тим фактом, що поява цих симптомів не завжди змушує батьків почати турбуватися про здоров'я своєї дитини. Батькам треба мати на увазі, що народжена дитина з великою вагою – це є група ризику. Діти з ожирінням – це також є група ризику. Ну і це таке сьогодення, котре і основну причину, котра визиває діабет уже дитячих підліткового віку – харчування. Важливим елементом є профілактика цукрового діабету. Щоб вберегтися від діабету, потрібно зовсім небагато – слідкувати за раціоном, рухатися і перевіряти кров на рівень цукру. У нас зараз дуже актуально, потрібно кожен раз приходити до лікаря. Я думаю, що потрібно робити профілактичні заходи для того, щоб бути здоровим. Я думаю, що кожна людина повинна це робити. Сладко їм мало, дуже мало. Взагалі воно не корисно і для фігури, і для діабету. Така пошесть цього століття, 21-го, да, цукровий діабет. Треба, напевно, берегтися, треба дивитися, що там. Я думаю, так. Да. Важливо пам'ятати, що з діабетом можна і потрібно боротися. Ваше здоров'я у ваших руках і в правильних думках, які втілюються в життя. І щодо досягнення краян. Двоє закарпатців отримали від президента України державні нагороди. Із нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення державними нагородами за успіхи у галузі культури. Так, майстер художньої обробки деревини Василь Сідак нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня, а завідувачка кафедри Закарпатської академії мистецтв Одарка Сопко отримала почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України». Турнір із настільного тенісу серед дівчат відбувся у місті Тячів. Учасниці традиційних обласних змагань з різних районів Закарпаття боролися за першість на новій спортивній арені Тячів уперше. Спортивне свято вдалося організувати та провести завдяки реалізації проекту «Гранду», який виграли спільно із Тячівською міською радою та громадською організацією «Настільний теніс ТТ Спорт». Як пройшов захід, розкаже моя колега. 70 дівчат з різних куточків Закарпаття змагалися за першість у турнірі з настільного тенісу імені Василя Розпопи. Перше змагання пройшли у новій спортивній арені Тячів. Дуже вражаюче змагання, дійсно вражаюче. Такого рівня в Тячеві зовсім не було. Я буду брати участь в змаганнях, бо я люблю теніс, це моє хобі. Охоче люблю займатися цим спортом. Я стала чемпіонкою області. Перше місце зайняла, дуже цього добивалася. Може, вже четвертий рік пішов і мені дуже подобається ходити на цей вид спорту. Дуже багато ігроків і дуже сильні гравці. Я грала, я програла, на жаль, але змагання подобається. Я буду приходити на змагання, я дуже задоволена. Відкрита першість серед дівчат з настільного тенісу пам'яті майстра спорту Василя Розпопи – це традиційний обласний турнір. Приурочений
видатному нашому земляку Василю Михайловичу Розпопі, котрий провів своє життя, яке не задармо. Значить, багато діточок в цьому виду спорту, яким зараз і займаються наші діти. Василь Розпопа працював тренером-викладачем нашої школи в свій час активно пропонував здоровий спосіб життя, і в честь його ми проводимо кожен рік обласний, а надіюся, в майбутньому всеукраїнський і міжнародний турнір з цього прекрасного виду спорту, як настільний теніс. Співорганізатори спортивного свята у місті Тячів – громадська організація «Настільний теніс ТТ Спорт». Це є реалізація проєкту «Дійсно разом 3.0». Сам проєкт називається «Інтегруємося разом». Це грантовий проєкт, який нам дав змогу закупити професійне обладнання, столи настільні і так далі, і ракетки. Це дуже важливо для того, щоб на певному рівні проводити якісь змагання професійні. Ми приймали участь у грантовій програмі, в якій ми виграли тенісні столи, завдяки яким ми можемо провести такий от турнір. А завдяки от такому от комплексу, як арена Тячі в нашому місті, це є дуже великим кроком в розвитку саме не тільки настольного тенісу, але й інших видів спорту. Долучилася до організації та проведення спортивних змагань і Тячівська міська рада. Організатором цього є управління молоді і спорту Тячівської міської ради, управління це і проводить цей турнір. Воно закупило відповідно призи, грамоти і цінні подарунки не тільки переможцям, а й усім учасникам цього турніру. Біля 20 тисяч, яке виділила міська рада на проведення цього турніру, на перебування наших гостей тут і на всі, так би мовити, моменти вручення призів і різного роду подарунків заохочень. Два дні поспіль тривала запекла боротьба між спортсменками за першість. Учасники змагань не залишилися без уваги. Дівчата отримали грамоти та цінні подарунки. Але це не привід зупинятися, адже восени планують провести міжнародний турнір з настільного тенісу. Тож, до нових звершень! Когось від смутку та нудьги рятує спорт, а для декого кращим варіантом порятунку від осіннього холоду та поганого настрою – це чашка гарячого чаю або кави. Ароматний напій у затишній кав'ярні, за словами краян, не тільки зігріває, але й рятує від осінньої депресії. Кожного осіннього ранку, прокинувшись, так і хочеться випити гарячого чаю або кави. А найкращою приправою до них так і проситься затишок хорошого закладу. Буває, що затишних місць не вистачає, однак у Мукачеві з цим проблем нема. Тут ви можете знайти заклад відповідно до ваших вподобань. Від маленьких кав'ярень на декілька місць до величезних будівель. І найцікавіше, що практично жоден з них ніколи не пустує. І це не лише через велику любов наших краян до гарячих напоїв. Кав'ярня – ідеальне місце для ділових переговорів, дружніх зустрічей та романтичних побачень. Вистачає в таких місцях і туристів, які за чашкою ароматної кави так полюбляють насолоджуватися архітектурою міста. Перше, Мукачеві місто сподобалося, чистеньке, гарненьке, привітне, завітали в кав'ярню, скуштували тістечка, каву, лате, хто що там захотів, дуже все сподобалося і надіюсь, що ми ще сюди повернемося. Мукачево мені подобається, це старовинне гарне місто, так само як у Львові, тут бруківочка в нас, це навіює якесь європейську, якусь своєрідну домашню атмосферу, яка дуже приємно, і коли кожен раз, коли ти приїжджаєш в Мукачево, ти почуваєш себе як вдома. Туристи кажуть, полюбляють мукачевські заклади харчування не тільки через затишний інтер'єр та смачну кухню. Неабияку роль відіграє і гостинність персоналу. Були в одній кав'ярні, кофе дуже вкусний і пирожне дуже вкусний. А як вам обслуговування, чи все подобається? Так, дуже добре обслужували. Тож, якщо примхлива осіння погода не сприяє довгим прогулянкам, завжди можна піти на чашку гарячої кави або ароматного чаю у затишну кав'ярню, яких у нашому місті вистачає. А випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке. Виставка Шолтеса – огляд робіт заслуженого художника. Економія і прибуток. Перехід на альтернативну енергію.
На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!